Пані Софія Погоріла кожного року приходить до пам'ятника воїнам-афганцям у Тернополі, щоб покласти квіти, адже на війні у 1986 році загинув її чоловік, майор Ігор Погорілий. Жінка залишилась з двома маленькими дітьми. Чоловік був командир артилерійського дивізіону, воював в відомому на той час і тепер полк, який називався полк Руслана Аушева, їх вів в рейд якраз тоді і Руслан Аушев, який вів рейд від Кабула до Кундуза, і загинув він, підірвавшись на фугасній міні. Як командир дивізіону він повинен був своєю командно-штабною машиною їхати в кінці дивізіону, але він, розуміючи, що підступна війна була не тільки від куль, але ще і підривна мінна, він сказав дивізіон «стій» і поїхав своєю машиною впереді, де був і радіоуправляємою фугасною міною підірваний. 1987 році Сергій Лісовий попав на війну в Афганістан, у провінцію Кундуз. Йому було 18 років. Каже, не може забути ті події і до сьогодні. Стояла наша застава, де ми охороняли. Були обстріли застави, не поодинокі. В Афганістані я був рік і два місяці. Потім так сталося, що я в 89-му році почався вивід військ. Санітарний інструктор Богдан Литвин рятував життя пораненим бійцям в Афганістані. Розповідає, були бої, що доводилось рятувати в день по 5-7 бійців. Згідно моєї посади, я змушений був так працювати в плані надання медичної допомоги на полі бою, коли рота висувалася на бойові операції. Якщо їхала колона з Кабула в Хайратон, наприклад, чи в Поліхумрі, то я був санінструктором колони і надавав допомогу там в процесі переїзду цієї колони з місця на місце. А на бойових діях то я надавав допомогу пораненим. Як зазначив голова Тернопільської міської спілки ветеранів Афганістану Роман Храбцьо, тоді на війні загинуло 48 мешканців краю, двоє зникли безвісти. Каже, історія дасть свою оцінку цій війні, але безумовно одне – всі хлопці, які були в Афганістані – герої. Це для нас, афганців, це день і радісний, і скорботний. Радісний, тому що зустрічаються бойові побратими, а скорботний, тому що ми згадуємо своїх померлих бойових товаришів. На жаль, війна зараз триває на Донбасі, розв'язана російськими агресорами, і афганці перші пішли захищати батьківщину. На жаль, більше 200 наших бойових побратимів загинуло. Тернополяни поклали квіти до пам'ятника воїнам-афганцям. Хвилиною мовчання під військовий салют присутні вшанували пам'ять загиблих воїнів. Богдан Баленчук, Юрій Багрій, Вісті, ТТБ.